Чи не щомісяця з'являються новини про покупки елітних авто компанією «Украгролізинг». Національна акціонерна компанія купує елітні автомобілі вартістю половини свого річного прибутку. Наприкінці 2021 року навіть з'явилася інформація про позашляховик «Міцубісі» за 1 мільйон 250 тисяч. Ще раніше державна компанія «Украгролізинг» купила пікап «Тойота» у найдорожчій комплектації за 1 мільйон 370 тисяч гривень. На початку серпня державне публічне акціонерне товариство придбало пікап Ford Ranger Raptor за більше ніж 2 мільйона гривень. А 16 серпня ще 5 пікапів Toyota у найдорожчій комплектації. Виконуючи обов'язки генерального директора Андрій Білозір, син колишньої депутатки Верховної Ради від фракції «Блок Петра Порошенка» та народної артистки Оксани Білозір. При цьому сам Андрій, відповідно до декларації за 2020 рік, заробляє по 40 тисяч гривень щомісяця. Відомо, що він став виконувачем обов'язків гендиректора Національної акціонерної компанії «Украгролізинг». Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 31 жовтня номер 803. Призначити Білозіра Андрія Ігоровича виконувачем обов'язків генерального директора Національної акціонерної компанії «Украгролізинг» до призначення в установленому порядку генерального директора зазначеної компанії, йдеться у документі. Під розпорядженням стоїть підпис прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Наскільки допомогла сину працевлаштуватися тодішня нардепка, а за сумісництвом кума Петра Порошенка Оксана Білозір, можна тільки здогадатися. Про неї останнім часом також згадують у ЗМІ. З'являється її ім'я і у численних скандалах. Нещодавно журналісти розповіли, що співачка і колишня нардепка продовжує жити у державному маєтку у Конча-Заспі. Це попри те, що президент ще у травні розпорядився провести перевірку та відзвітувати, хто із нинішніх ВІП-мешканців незаконно володіє будинками. Журналісти зробили чергове розслідування і виявили, що Оксана Білозір досі мешкає у державній резиденції. Оксана ж Білозір стверджує, що нині має повне право не з'їжджати зі свого сімейного гніздечка у Конча-Заспі, адже інвестувала у нього чимало своїх коштів. Та це не найбільший скандал, у якому замішана кума Порошенка. Раніше її ім'я прогриміло на всю Україну. І не тільки. Журналістське розслідування встановило причетність Оксани Білозір до секти догналівців. В ефірі одного з телеканалів продемонстрували документ, який засвідчує, що Оксана Білозір цілком свідомо проти волі Української греко-католицької церкви, зокрема тодішнього глави УГКЦ патріарха Любомира Гузара, сприяла отриманню Антоніном Іллею Догналом українського громадянства. Оксана Білозір, як свідчить документ, клопотала перед тодішнім виконувачем обов'язків голови Служби безпеки України Валентином Наливайченком про позитивне вирішення питання надання провідникові догналізму українського громадянства. Є багато свідчень людей з теренів, які свідчать про її прямий зв'язок з догналівцями. Ну, наскільки відомо, пані Оксана і сама того не таїть, що свого часу після цієї історії з її отруєнням в якості міністра вона була у контакту з цими особами. І так, як твердить пані Оксана, молитва цих осіб над нею дала їй покращення здоров'я. У ГКЦ свого часу намагалися переконати Оксану Білозір змінити ставлення до так званої групи Догнала. З цього приводу з нею зустрічався колишній глава УГКЦ патріарх Любомир Гузар. Однак розмови не вийшло. За інформацією від людей, що стали жертвами групи Догнала, Білозір не лише підтримувала цю групу, але й привозила до них відомих політиків і громадських діячів. Католицькі єпископи України 28 жовтня 2011 року оприлюднили спільну заяву єпископів УГКЦ та РКЦ в Україні з приводу групи Догнала. У ній сказано, що група Догнала не має жодного відношення до католицької церкви, оскільки її поводирі, колишні католицькі
католицькі священики за важкі церковні злочини були покарані карою великої екскомуніки, відлучені від церкви. Владики також закликали усіх католиків бути пильними, бо хто приєднується до цієї групи, сам себе ставить поза правдивою католицькою церквою і таким чином не може називати себе католиком. Зв'язки співачки з одіозною сектою викривали і журналісти програми «Гроші». За їхньою інформацією про причетність Білозір до «Чорного братства» говорять навіть священнослужителі. У 2013 році секта тісно зблизилася з українським вибором кума Путіна Медведчуком і активно підтримувала так званий антимайдан. Я думаю, що то та сама п'ята колона, я би не назвав їх церквою чи релігійними діячами, а якоюсь політичною партією, чи навіть політичною партією, навіть не громадською організацією, політичною партією, яка за чиїсь гроші виконувала певні завдання. А завдання, я думаю, що то і Росії. Більшість сектантів брали участь у масових поїздках тітушок Україною, а коли почалася військова агресія Росії проти України, секта догналітів підтримала Путіна, а її лідер Догнал неодноразово закликав його ввести армію в Україну. Через Євросоюз проходить автогеноцид не тільки України, але й всієї Європи. Секта Догнала є людьми впливу, очевидно, російських спецслужб. Слідство повинно би це було встановити. І вони виконували класичні завдачі, які для них ставили. Тобто поширенням ідеї руського міра, поширенням путінівських гасел в Україні, поширенням всього цього, що вигідно Газпрому, що вигідно Кремлю. Це нищення греко-католицької церкви, це гальмування проєктів, пов'язаних з енергетичною безпекою України. За часів Януковича вони себе почували дуже вільно. Вже коли почалась події на Майдані і тому подібне, вони, в принципі, притихли. Десь ще до початку тих подій, коли десь воно ситуація вже так накалялась, і коли оце асоціація з Євросоюзом, вони ж дуже відкрито висловлювали свою позицію, що Євросоюз – це зло, Росія – це добро. Тобто, якщо і підтримувати якісь союзи, то тільки з Російською Федерацією. В ім'я безпеки держави запросіть миротворчі спецпідрозділи з Росії і Білорусі. Ось таких людей, за інформацією журналістів та спільноти, підтримувала Оксана Білозір.